Також сьогодні змінами у статут пропонується дозволити КАУ СМЕП здійснювати евакуацію транспортних засобів та збільшити фінансування програми задля облаштування майданчика для зберігання евакуйованих автівок. Хотів би в черговий раз подякувати нашим партнерам Німецькому товариству міжнародного співробітництва GIZ. Вони відгукнулися на наше прохання, і ми очікуємо найближчим часом два евакуатори. Кошти на розмитнення евакуаторів також передбачені змінами вишезазначену програму. Ми зможемо отримати ці евакуатори, зрахувати тариф, облаштувати майданчики, штрафні майданчики і більш ефективно боротися з тими, хто не хоче паркуватися правильно.